Секретар міської ради Віктор Шумада зачитав текст звернення до президента та парламенту щодо переговорів у нормандському форматі, які відбудуться 9 грудня в Парижі. За жодних обставин предметом переговорів і компромісів не може бути унітарний статус України, жодна форма порушення цього статусу, зокрема будь-яка форма федералізації, є неприйнятною. Не може бути прийнятним припинення міжнародних судових процесів проти Російської Федерації, крім випадку повного виконання Росії міжнародних домовленостей, виведення військ з території України, відшкодування усіх збитків, завданих незаконною анексією українських територій. Наголошуємо, що головним пріоритетом оборонної політики має бути невпинне нарощування військових сил, професійне удосконалення армії та сучасне озброєння. За звернення проголосували 34 депутати. Ще одне звернення до Верховної Ради та президента зачитав депутат міськради від депутатської фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати.